Заїхав все-таки на салон GMC, Buick, Cadillac, і в салоні був, там є бушні магазини, кажу магазини, машини. На жаль, вони закриваються, тому що шторм, як ви бачите, яка, що робиться, падає такий дощ, такий якби град, навіть я б сказав, не то що дощ, маленькі такі ці кусочки льоду падають і замерзають, і досить слизько. Я теж приїхав в таких умовах. Хожу в нішу, тут це субстанцію під ногами. На жаль, снігом закрило ціни. Ну я все одно, раз вже приїхав, то давайте походимо. GMC, от тут ціни вказані. Будемо подивимося, що тут є. Ви при нагоді собі подивіться. Розчарований Тойотою, що вони не можуть сказати, скільки чекати на машину. Взагалі нічого не можуть гарантувати. Платіть гроші, а далі буде видно, називається. Там гібрида чекати цілий рік. Вон це 83 тисячі. Цілий зараз обідує. Цілий рік чекати гібрида. І якщо ви замовили 23-го року модель, то немає ніякої гарантії, що ви будете чекати рік, і вам прийде 23-я модель. Вам може вже прийти сходу 24-та, і вам скажуть платити більше. І ще рік чекали ні з чим, і отака от ситуація. Тому заїхав на Buick. Тут все-таки поступають певні моделі. Тобто, як тут називається, інсток, так? Тобто вони є в наявності. Зараз пройдемося по цих машинах. Багажник дуже цікаво. Дверка задня широка. Більше місця, можна їздити на дальші дистанції. Так, тут GMC такий. GMC. Такий здоровий такий монстр трак, як я б сказав. Так, ціни не бачу, так що. Пардон. Нема ціни, не бачу, що буде. Де ціна, зараз вам покажу. Бюйки, це щось типу Опеля, так? Це якби Opel, канадський Opel. От ці моделі. Так, ну, щоб було інформативно, як ви пишете часто в коментарях, треба ціна. Ціна, але вони вже закриваються, на жаль. І тому сказали, що ціна є під склом. Але тут, бачите, я коли розгрібаю, тут воно навіть не грибеться, воно позамерзало. Так що будемо дивитися, якщо на, не на лобовому склі, а на бічному буде ціна, то можна буде її подивитися. От, а так то Канада, все-таки треба чекати, поки це все розтопиться. От, я думаю, що це недовго чекати, це провінція біля океану, майже, можна сказати, майже на океані. Там 30 кілометрів приблизно до океану. І тут особлива погода. Тут буває і холодно, потім тепло. Тобто будуть по-любому плюсувати температура, буде, це сніг зійде. Трохи далеко мені, правда, їхати сюди. З кілометрів 12, може навіть більше. Цю сторону, щоб познімати. Тут ціна є. Тут ціна є. Зараз ми вишкрибимо. Оце, ви бачите, 39 тисяч, так? 39 тисяч така коштує. Зараз я тут вишкриблю, що сюди входить, якщо вам цікаво. Ви могли подивитися, почитати, що сюди входить, так? 2002 рік. 22, пардон. Тут витрати. Так, так, так. Отака от машина. Такий пікап. Такий пікап. Є в стоці. Можете брати і забирати, і виїжджати на ньому. Ці машини. Зараз по цих пройдемося, якщо тут є ціна, то я познімаю. Вдома що робити? Та робота є, завжди знайдеться. В Канаді, знаєте, робота, шукати кращу роботу. Тут є такі прислів'я, що пошук роботи – це ціла робота. Постійна робота, можна сказати, в Канаді, тому що ціни зросли. Якщо б я вже не раз згадував, Канада – класна країна. Хороше є тут, звичайно, мінуси, є тут жирні плюси, теж знімав відео. Є тут нюанси різні, як і завжди, і всюди, це зрозуміло. Але що найбільше дратує, найбільше, це ціни, це високі ціни. Тому що у вас немає можливості нормально, я не кажу якось там шоковано, кажу нормально квартиру знімати там, чи відпочивати хоч якось, так? Тобто я говорю, чому багатьом нам не подобається, тому що люди, які жили в Україні, вони навіть зарплатою не такою великою,
але з видатками також невеликими, маючи свою хату, не могли там собі відкласти і поїздку поїхати, там в Турцію якусь, не знаю, ще кудись там. Я не кажу про якісь там великі екзотики, але от бачите, 5 тисяч, що це таке 5 тисяч, дискаунт, ділер дає дискаунт. Зараз пройдемося ще по цих інших. То тут ціни високі. При високих цінах, великих виплатах. От є ще куча моментів прихованих. От я та й сьогодні вам казав. Ви очікуєте на одне, а виходить друге. Маємо ще одного. Це автомобіля. Тут треба дивитися, який там рейндж у нього. Дивіться, що під ногами робиться таке місиво. Вони пише на шкарах, що вони не промокають, так? Ну, зараз є хороша ідея їх перевірити. Я все-таки підозрюю, що ноги будуть мокрі, бо я ходжу бути чуть не по халюжах. Ну, така погода, бачите, Канада, що зробити. Інколи це під кайф тако подрайвити в таких умовах, коли машину сильно заносить. Не то, що заносить, просто конкретно заносить. От я такі люблю, ну, але є питання безпеки. І страхівки тут ужасно дорогі на машину. Вон, бачите, Тесли стоять в салоні, є Тесла, там посидів, правда кажу, не, пардон, не знімав вже, тому що вони вже всі такі дивляться, що там позбиралися, думав клієнти спочатку, не бачу, це працівники повиходили, бо я якби останній клієнт, і вони не хочуть сказати так, хочуть, але не, якби не гарно сказати їм, що чувак, ми вже закриваємося, шторм сьогодні. Штормить, мали працювати десь до 5-ї, вроді би, чи до якої. Вон Honda 21-й рік. Мені самому цікаво, яка ціна на цю Honda. На жаль, нема тут ціни. На сайті можна дивитися. Тому що Honda, на відміну від Toyota, от минулий раз я знімав Honda, так? В них є наявні машини. І оце очікування невідомо, які невідомо сіті. А ще саме гірше не очікування, коли вам говорять 4 місяці, де клієнтам деяким говорили, сьогодні там розчаровані клієнти ходили. Я їх питаю, а що такі сумні? Вони кажуть, так сказали нам одне, а по факту друге. Там. Ми вже очікували, там, що не скоро будемо отримувати машину, дочекаємо, а нам говорять, ви її не отримаєте зараз. А можливо навіть отримають інший модельний рік, цей ряд. Рік, це 19-го року, так ціни немає, ну така політика, вони не ставить ціну, що дасть. На сайті є. І так, і такі, якби не визначені, такі, а ще гірше в обман, то це дуже напрягає. І особисто я тут поступаю, тому, ну, це канал, тут агресивні продажі. З цим я думаю, може буде на такі роботи робити, треба продавати, показувати показники. Ну, коли ж немає, їх нема чим показати, так? Тоді придумають, що тільки не придумають, щоб їх показати. Що тільки не роблять. Скільки це GMC? Бери, яку хочеш. Сідай і їдь, називається. Питання, кому треба оцей багажник. Ну, це стильно. Це я так розумію, що я правильно розумію. От, хто молодший, там якусь закадрити дівчину, от якраз на таких траках, це якби підтвердження того, що ти там маєш статус. Це як свого часу ми телефони були. Там вилазила, дехто шкіри, чуть не там мівіну їли, як на картинках, так, щоб мати якийсь там телефон покрутіший, так, і це слугувало візитною карточкою, і відповідно якусь функцію це виконувало. Більшою чи меншою мірою, так само такий тракт. Такий тракт, це рахується в Канаді. Я не знаю, нормальний такий равік. На раві там мало місця задніх. Бо статті це персональні такі різні вкладання, кому як їздити. Я то люблю так, щоб ноги було більше зроблено, більш прямі. Топоретка. Якщо їх топоретка, то не довше відстань це. А тут відстані, дай Боже, тому Канада, якщо вибирати машину і тримати, слухати в ній музику, це не той варіант. Як я в Рівному ходив пішки собі, їздив
час від часу так. Інколи було не такі часи, що мені не хотілося мені особо кудись їхати. Я там катнув там пару кіл, щоб зарядити акумулятора і все. Так, йдемо, де ще є машина, що тут є. Машини є ціни. Лавки стоять, зійдзе сюди би з Каділаком. Помріяв про Каділак. Ну, дивіться, скільки тут стоїть цілий. І стеж до машини. Так, Шевроле тут такий Шева, чи я подумаю, Шеві тут. Паркінг один, 15-й рік. Ціну ви можете бачити на сайті. Я мушу відходити, щоб телефон відповідати. Там верс такі. Часто бачите. Повноприводні. І це теж Toyota повноприводна. Є, звичайно, дешевші версії не повноприводні. Для нового канадця зі статком. Та для середньостатистичного. Їжу туди. Хата на виплаті або виплачена. Це не проблема там накинути пару тисяч. І мати all-wheel drive. Питання, для чого ремонтувати ту трансмісію. От, там міняти в ній масло, якщо треба міняти. Equinox такі, новіші морді. Та, ну, відносно новіші. Silicon стоїть, SE модель. Так, то я не знаю, навіть на двох передніх ведучих нормально тут все рулиться. Вон зараз, бачите, яка погода. Що ми маємо на дорозі? Бачите, це все підмерзає, це все. Воно ще зараз хірихле. Ну, там, якщо підмерзне, це буде суцільний каток. Рахуйте, що природа зробила суцільний каток. Можна обрати коньки буде і виходити. Але, знову ж таки, є тут свої плюси, що це не триває довго, тому тут морози бувають. Цей рік і взагалі якийсь такий спокійний. Це був шторм, ну, поштормило, а потім і все, і розтало, дощ пав. Нового року їх зарядило, з нового року. Ну, зараз вітаю вас старим новим роком. От, при нагоді. Хай їх буде вдало, на всі перемоги і для кожного здійснення хороших бажань, які ви маєте. От, щоб таку машину могли придбати, так, а для цієї, щоб видумали такі машини, щоб їздили екологічно, може колись таки станеться. Що така погодка, така ситуація, добре, до наступної зустрічі. Якщо буде в мене можливість, то це буде, може, наступна субота, може, не знаю, що в мене буде час швидше. Я ще планую поїхати на салон Volkswagen, також Subaru, тут кажуть, так, і який там ще йде, можливо, Chevrolet.